Лесі Українка. Перемога. Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі лагідні, знадні, чарівні, я боялась до серця приймати. «Ні, не клич мене, весно, – казала я їй, – не чаруй, не вапна даремне. Щоб мені по красі тій веселій ясній, в мене серце і смутне, і темне». А весна гомоніла: «Послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді». Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе, і наспів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, в тебе ж серце живе, бо що б'ється. Тихо думка шепоче: не вір тій весні. Та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.